Більш як 50 кілометрів трамвайної колії Дніпра у критичному стані і потребують якнайшвидшої реконструкції, твердять представники сфери електротранспорту. Між тим, цьогоріч бюджет міста профінансував заміну лише 2,5 кілометрів рейок. Деякі ділянки вдається зробити коштом інвесторів. Один із прикладів – вулиця Пастера, де невдовзі з'явиться новий торговельний центр. Там переукладають більш як 400 метрів колії, якою виїжджають на маршрути трамваї з Лівобережжя. Працюють за європейською технологією, що забезпечує безшумне та надійне пересування вагонів. Тобто після укладки трамвайних путей, які ви бачите, вже вложені більшу частину, вже будівники, общостроїтелі приступили до укладки брусчатки. Для цього заливається бетон, для цього готується основання і укладується брусчатка.